Сполучені Штати потрясли світ розміром фінансової допомоги американцям і бізнесу через пандемію коронавірусу – 2 трильйони доларів. Люди, чиї доходи не більше 75 тисяч доларів на рік, отримують разову допомогу від держави в понад 1000 доларів. Італія все ще отримує сумне лідерство в Європі за кількістю недужих і померлих. На COVID-19 захворіло вже понад 70 тисяч, майже 7,5 тисячі загиблих. Влада вже давно жорстко контролює карантин. За його порушення штраф від 400 євро до 3 тисяч. Однак італійці все одно легко важать, виходять на морські пляжі гуляти чи планують святкувати випускні вечори. Тому мерам деяких міст доводиться силою завертати людей додому. Світ у пандемії. Далі у фактах. Найбільший за всю історію Америки пакет фінансової допомоги одноголосно затвердив Сенат Сполучених Штатів. На підтримку населення та бізнесу в умовах епідемії коронавірусу американська влада виділяє 2 трильйони доларів. Кожен американець, дохід якого не перевищує 75 тисяч доларів на рік, отримує на руки 1200 доларів. Вашингтон таким чином прагне допомогти американцям, які починають втрачати роботу від карантину. Держава підтримує і бізнес. Малі підприємства отримують дотації на 250 мільярдів доларів, а великі корпорації – півтрильйона. У ті непрості часи ми підтримуємо кожного американця, допоможемо великому та малому бізнесу та суттєво профінансуємо медицину та науку. Це безпрецедентний пакет допомоги. Сполучені Штати за кількістю заражених на третьому місці у світі, після Китаю та Італії. Там 68,5 тисяч випадків зараження. Більше тисячі померло. В країні жорсткий карантин, що негативно впливає на економіку. Президент Дональд Трамп вже пообіцяв підписати масштабний пакет допомоги, одразу як його проголосує Сенат. Одразу ж після голосування я чекаю закон на своєму столі. Я підпишу його негайно. Це важливий день для американських робітників, родин, компаній. Вони отримують підтримку. Про економічну допомогу думають і в Європі. Брюссель розглядає можливість прийняття нового так званого плану Маршала для боротьби з економічними наслідками коронавірусу. Сьогодні лідери Євросоюзу проведуть відеоконференцію та звернуться до Європейської комісії, аби та сформувала новий план відновлення економіки блоку. В Європі залишається складною ситуація в Італії. Там 74 тисячі інфікованих, понад 7 тисяч померли. Однак передбачають, що вже з наступного тижня темпи поширення хвороби уповільняться. Сьогодні в італійському місті Рімі одужав 101-річний чоловік. Поширення коронавірусу спричинило кризу в Італії та всій Європі. Наша країна проходить непрості випробування. Ми маємо звикнути до карантину та до впливу епідемії на економіку. Іспанія, де інфікованих понад 56 тисяч, продовжує надзвичайний стан до 12 квітня. Однак вперше за останній тиждень в країні фіксують зменшення смертності. Великі компанії продовжують допомагати боротися з вірусом. Apple пожертвує 10 мільйонів медичних масок для Сполучених Штатів та найбільше постраждалих від коронавірусу країн Європи. Раніше Facebook також передав американським медикам 720 тисяч масок. Анна Боль, Марта Вишневська, «Факти ICTV».